Автоматні постріли, довгі кулеметні черги і розриви гранат. На ділянці передової в районі Авдіївської промзони бої нині не припиняються ні вдень, ані темною порою. Щойно завершилися консультації Мінської тристоронньої контактної групи, як російські окупанти мерщі поновили обстріли. Із передової на околицях Авдіївки репортаж Мар'яни Бухан. В Авдіївській промзоні між позиціями збройних сил і противника від 50 до 2 сотень метрів. Тож снаряди важкого калібру сюди прилітають доволі рідко. А от стрілкотню тут чути постійно. Буває хуже, буває потіше. Гірше лише вночі, каже боєць на псевдодід. Його ця стрілкотня не лякає. А чого радуєтесь? Та ну вже привичка ж. Місяць тому діду на позицію прилетів гранатометний снаряд. Довелося після цього їхати в шпиталь. В госпіталь відвезли, прокапали. Ну, там легка була контузія. Іншому бійцю тут пощастило менше. Снаряд від ручного протитанкового гранатомета залетів у бліндаж. Армійська домівка згоріла. Отримав один ранення, ожоги. Батя теж жив у тому бліндажі. Поки бездомний, временно. У приймах у побратимів він затримуватися не збирається. Строїться будемо. Ворог тут провокують чи не щопівгодини. Хлопці терплять, але недовго. Зеленка, ми нічого не бачимо. Вони можуть підійти, вони знаходяться 40 метрів від нас. Артист каже, останніми днями за автомат, за світлої пори доби він хапався рідко, бо тривали мінські домовленості. Більше всю ночі виходить. Нині ж бойовики активніші. Але на таку стрілкотню уваги тут уже не звертають навіть наймолодші. Ярославу 22. Це його перша ротація. У мене був вибір либо займатися любимим ділом, либо йти в армію, захищати країну. Ярославу хлопці дали псевдокосмос, бо до кінця зрозуміти його тут ніхто не може. Космос до того, як іти на фронт, спочатку закінчив юридичний, а потім грав у рок-групі. Рокерське минуле забути не може. Замість берців на війні носить високі шкіряні червоні черевики. Люблю кожен. І в них, ну, нога добре тримається. Подошва плотна. Не страшно тут передвигатися. Гітара в космоса теж червона. Любимий цвіт. А ще в космоса є мама, яка не знає, де він зараз. І цим інтерв'ю хлопець вирішив зробити їй сюрприз. Мама зараз узнає. Потім розкаже все. Мар'яна Бухан, Іван Головач, Віталій Овсянніков, Спецкор 2+2.